Крім того, звернімо увагу, окрім тих голосів, які отримав опозиційний блок, голоси також отримала партія, яка називається «Наш край». А це ще одна скалка партії регіонів. Але завжди кажуть багато політологів, що «Наш край», він все ж таки ближче зараз до БПП, ніж до партії він регіонів, що ближче. Вони співпрацюють вони не просто дуже ближче. Багато, яких вже навіть не територіальних громадах, а районних. Вони не просто ближче, вони, радах. Скажімо так, корм з руки беруть у Петра Порошенка. Того що? Дивіться. Стояло питання, на кого в регіонах ставити нові українські влади після революції? В регіонах, наприклад, якщо ти хочеш бути чиновником в період президентства Віктора Януковича, будь люб'язний, отримай партійний квиток партії регіонів. Деякі люди отримали партійний квиток партії регіонів, тому що були цілковитими ідіотами. Деякі отримали того, що були запроданцями, а деякі отримали того, що з тих самих причин, з якої люди коли вступали в період радянської влади до комуністичної партії. Треба та й треба. І оці треба то й треба. Мені до лампочки ваші ідеології. Для мене важливо крісло і те, що я можу зробити в цьому кріслі, або принаймні те, що я можу казати людям про те, що я зроблю перебуваючи в цьому кріслі. Отакі люди, чиновники, орієнтовані на владу. В дечому, скажімо так, багато в чому вони були професіоналами, багато в чому вони були просто конформістами. Всі ці люди, скажімо так, вчасно розпрощалися із партією регіонів, з якою вони вже, по суті своїй, ніколи не мали нічого спільного. Але треба розуміти, що по суті своїй ці люди в ідеологічному відношенні, в політичному відношенні, вони стерильні. Вони, не маючи ніяких переконань, стали членами партії регіонів, потім, не маючи ніяких переконань, покинули партію регіонів і об'єдналися в «Наш край». А до того вони ще були в комуністичній партії. До того більшість з них були комсомольцями і комуністами. І з таким самим успіхом вони кинуть і Петра Порошенка. Хай він цьому навіть не сумнівається. Тобто, ми повинні знову ж таки розуміти, що на сьогоднішній день протестний електорат, він розпорошився. І це дуже важливо, і це дуже добре. Це прекрасна новина для України. Протестний електорат в Україні, що називається, втратив оту деструктивну базу, яку він мав до цього в період президентства і прем'єрства Віктора Януковича. Про що тоді говорило? НАТО – ні, російська мова – так, насильницькі українізації – ні, всяке маячня, дружба народів, погані бандерівці і так далі. Так далі. Це те, що обговорювала Україна дуже довго. І це те, що довело Україну, пробачте, до цугундера. Ми це зараз, що називається, розжовуємо цю катастрофу. В політології це називається руйнування базового консенсусу. Це так звана символічна політика. Тобто політика не по суті, не по фактах, політика не про конкретні справи, а розмова просто-напросто про символічні речі, які дають можливість зачепити емоційно електорат. Тобто, по суті своїй, розмовляючи про поганих бандерівців і насильницьку українізацію, і про те, що завтра сюди приїде американська воєнщина, такі, скажімо так, огідні особи, як Бойко, той такий Янукович, той такий Колєсніков, вся ця шваль, розумієте, вона руйнувала Україну. І вона її зруйнувала. Дивіться, тоді Україна, що називається, була розкована на абсолютно символічних, абсолютно міфологічних речах. І цей розкол ми зараз латаємо трупами наших солдат. Ось що треба пам'ятати. І тепер ця базова повістка, цей базовий порядок денного, він відійшов в минуле. Цілком зрозуміло вже, що все це міфи, це все ілюзії, це все порожні балачки, це все брехня, яка сипалася на людські голови. Все це відійшло на сьогоднішній день в минуле, і тепер протестний електорат розпорошився. Він це є. Той такий блок, та ж таки виборче об'єднання «Батьківщина», це і, знову ж таки, в певною мірою і опозиційний блок,
це і ті люди, які голосували за УКРУП. Національний корпус, інші вже так, нові тобто, партії. Тобто опозиційний, скажімо так, той електорат, який критично ставиться до політики Петра Порошенка, уряду України, цей електорат на сьогоднішній день розпорошений на декілька, на сегмент політичних партій. Знову ж таки, від праворадикальних до ліворадикальних. От така ситуація. І в мене останнє до вас питання. Як ви вважаєте, чи можна це ті результати, які ми маємо зараз на виборах цих місцевих, якось сказати, що щось на кшталт того, екстраполювати на вибори у Верховну Раду? Ні, не можемо. Того, що коли приходять місцеві вибори, люди більше дивляться на те, що конкретно для їхнього міста, села, їхнього регіону може зробити конкретна особа. Тобто політичні ролики, телевізійна реклама, колір прапора, навіть здатність привести корову під Верховну Раду або заплести косу, це має дуже мінімальне значення. Тобто люди орієнтуються на те, ця людина була, наприклад, головою адміністрації або ж депутатом обласної ради, що вона зробила, чи я її бачив, які ініціативи вона проявила, чи вирішила вона конкретні питання. Тобто люди орієнтуються в даний момент. Вони обирають людину, да, а не політичну партію. Тобто маємо в даному випадку зовсім інші критерії. Тобто якщо ми визначимо ієрархію критерію відбору кандидатів і голосування людей, то ми можемо побачити, що на місцевих виборах працює зовсім інша ієрархія критеріїв, аніж на загальноукраїнських виборах. Дуже дякую вам, пане Валентине. З нами був Валентин Бушанський, політолог. Дивіться нас на нашій сторінці у Facebook, на нашому каналі у YouTube і, звичайно, на Політека.нет.